Як працює фінансування або фандінг рейт у фьючерсах на криптовалюту? Як ви знаєте, на більшості криптовалютних бірж є як і фьючерси, так і спот. Спот – це основа всього. Тобто, якщо фьючерів завтра не буде, нічого не поміняється. Самі фьючерси, вони створені біржами, їхня задача – іти за спотовою ціною. І задача біржі – робити так, щоб ціна фьючів завжди йшла за ціною споту. Але питання, як це робити? Один з механізмів, як це робити, це саме ставка фінансування або з англійської funding rate. Як воно працює, якщо дуже коротко і дуже по-простому? Це механізм, за допомогою якого біржа бере гроші у людей, яких угоди на ріст лонг, і віддає людям, у яких угоди на шорт. І навпаки, коли при певних ситуаціях вона бере гроші в людей, в яких відкриті угоди на шорт, і віддає людям, кого відкритий лонг. Завжди на біржі ви пам'ятаєте, що одинакова кількість лонгів і шортів, бо ви не можете відкрити лонг, якщо немає протилежної угоди. Тому завжди є кому брати і кому віддавати. От давайте з вами зараз розберемо чуть детальніше на реальному прикладі, як це працює. Це, наприклад, мій трейд по Ripple, в якому я заробив $1188. І тут, якщо ви подивитесь, ставка фінансування в цей момент була позитивна. Тобто ви дуже часто її будете бачити зелененького кольору. І що це означає? Коли вона позитивна, то люди, у яких лонгові угоди, вони платять тих, ті, хто в шортах. І бачите, так як в мене була угода на падіння, шорт, ви тут можете побачити, я отримував в цей час від 1,93 до $1,98. Друзі, зараз чуть детальніше це розберемо. Прошу вас прямо зараз поставити лайк, підписатись. Стараємо для вас, щоб ви краще розуміли крипторинок і заробляли. Перше стоїть питання, чого така от різниця, чому один раз 193, 1,98. Бо якщо ми вернемося назад до самого графіку, де пише ця funding rate, ви бачите, що вона постійно міняється. Я зайшов в шорт в ось у цьому місці, і як ви бачите, тут ціна, тут funding rate то чуть росло, то потім чуть падало. Як ви бачите, сам funding rate мені нараховується кожні 8 годин. Теоретично на деяких монетках, на деяких біржах це може бути раз в 4 години, раз в 2 години. Тому ви маєте дивитися на ті біржі, де ви торгуєте. Так як я торгую на Bybit, в мене раз в 8 годин. Посилання на Bybit, де можна бачити ось цей funding rate, я добавлю в описі. Важливе питання, яке ви можете зараз задати, добре, а від чого воно рахується? Funding rate, він рахується від об'єму вашої позиції. Тобто, якщо ми вертаємося назад до мого трейду, який я взяв по Ripple, ви тут повинні побачити, що на цьому трейді в мене об'єм позиції $19 401 в USDT еквіваленті. Тобто на кожен момент біржа от вашу позицію вона оцінює в еквіваленті в доларах. І на нього і саме і нараховується ось цей фандінг. Тут немає значення, чи ви відкрили трейд з плечем, чи без плеча. Це рахується тільки на об'єм позицій. Тобто ці гроші можуть бути всі мої, і я плачу такий самий фандінг. І це може бути, що в мене на рахунку там 1000, я зайшов з 20-тим плечем. І я знову ж таки буду платити той самий фандінг. Плече на це не впливає. До речі, відео про плечі, що таке плечі, я добавлю в описі, раджу подивитись. Друзі, якщо ви хочете так само получати ось такі трейди, які я взяв, наприклад, по Ripple, де я заробив $1000, там буквально за 1-2 дня, для вас є гарна новина, ви можете отримати матеріали по моїй торговій стратегії, як я відкриваю трейди, як я закриваю, які є критерії цього. Що треба зробити? В описі під цим відео буде посилання, підіть, заповніть форму, і ми з командою поділимося цими секретами, щоб ви заробляли. Також зверніть, друзі, увагу, що ось ця сама угода по Ripple, і в мене в ній, бачите, була мінусова дохідність. Тобто, у вас той самий трейд, ви можете в ньому як і отримати гроші, так і вас можуть забрати. От зверніть увагу, фандінг мінус 0,058. А все це сталося, це коли ціна почала падати. І бачите, от якраз момент нарахування фандінгу, він став від'ємним і став мінус 0,018. Сервіс, в якому я дивлюся ось ці всі ставки, я добавлю в описі, і інструкція до нього це є Velodata. Тут можна дивитися агреговані дані. Чи може бути таке, що, наприклад, ставка фінансування буде працювати виключно проти вас, і ви будете тільки платити? Звісно, що так. Давайте з вами подивимося інший приклад. Це був так само мій трейд, який я нещодавно брав по AVAX, де я заробив 2363 чистими. І що тут було? Як ви бачите, я зайшов на ріст, і я сидів в цьому трейді з
між 8 десь 9 зайшов, і я був до 17. Тобто я тиждень сидів в цьому трейді. Весь цей час, як ви бачите, я платив мінусову ставку фінансування. Цей час, чого я платив мінусово, ви бачите, фандінг був позитивний. Це означає, люди, які в лонгах, платять людям, які в шортах. От я платив. Але тут, друзі, набагато є важливіше питання, коли на це варто звертати увагу, а коли ні. Ще раз поставте лайк, підпишіться. Коли фандінг в районі від 0,01 до 0,01, то скажу чесно, сенсу хвилюватися взагалі немає. От вам приклад по Авоксу. Я заплатив за те, що я тримав цей трейд цілий тиждень $45. На ньому я заробив 2363. І то, бачите, я його прикрив перед останнім імпульсом. Якщо б я б нічого не робив, там би було б цілих 5000 профіту. Тобто я заробив 45, якщо поділити на прибуток, який я отримав, це буде 1,9%. Так, ну, це комісія, її неприємно платити, але, друзі, це є ціна, щоб бути в ринку, я готовий її платити. Також по фандінгу, зверніть увагу, в більшості випадків на топових монетках фандінг дуже прийнятний. Тобто, якщо ми з вами відкриємо от навіть той самий біткоін, в більшості випадків фандінг в районі 0,0, дві цифри після коми, 0,05, 0,001. Тобто це такий фандінг, на який ви взагалі не будете звертати увагу. Якщо ви замітите, фандінг стає доволі помітним, коли у нас починається сильний цикл росту. От, наприклад, це місце по біткоїну, коли фандінг піднявся. Те саме тут знов фандінг по біткоїну піднявся, коли ціна доволі агресивно і швидко виросла. І по ефіру та солані те саме. Фандінг, як ви бачите, виріс, коли ціна була в агресивному ростущому тренді. Так само тут фандінг виріс, коли ціна гарно агресивно росла. І як ви бачите, от мінусовий фандінг був, коли ціна доволі сильно агресивно падала. Це означає, люди, які були в шортах, вони платили людям, які були в лонгах. І по Solana, якщо ви замітите, один в один. Знову ж таки, вона агресивно сильно росла, великий фандінг, і велике падіння так само мінусовий на великому падінні. Але знову ж таки, фандінг, якщо ви бачите по Solana, він був, от максимально він був мінус 0,2. І то він був тут декілька, можна сказати, 1-2 дня. А далі він знову вернувся до 0,01, 0,02, тобто він дуже прийнятний. А коли на фандінг обов'язково потрібно звернути увагу. Друзі, обов'язково треба звертати увагу, коли торгуєте якісь, вибачте, нові монетки або шиткоїни, тому що там фандінг може бути просто величезний. От вам приклад монетка з BT USDT. Тут в моменті фандінг був мінус 7,9%. Тобто в кожні 8 годин людині, яка була в шорту, з неї знімалася комісія. От представте, у вас об'єм позиції 100 тисяч, ви зайшли в шорт, і кожні 8 годин, 8 годин ви заплатили 7910, щоб просто бути в позиції. Не факт, що ви заробили. А потім 2,62%. Тобто за добу це майже 7,5% ви платите просто, щоб бути в позиції. Тобто це дуже дорого. Отакі моменти, на таких монетках треба тільки скальпити, і в таких монетках треба перед фандінгом відкривати. І класно взагалі відкривати угоди, коли вже фандінг зняли. Ви знаєте, що у вас наступні 8 годин будуть спокійні. Ну і знову ж таки, похожа ситуація, похожа монетка, бачите, 5%, 3%, оце дуже багато. Такі монетки, якщо ви їх торгуєте, ви маєте це робити дуже свідомо, і тому я рекомендую вивчити ось оцей сервіс, про який я кажу, де я дивлюся, тому що, не дай Боже, ви там відкриєте і потримаєте угоду 1-2 дня, повірте, буде вам боляче. Тому, друзі, давайте підсумуємо, а ви поставите лайк, підпишитесь. Фандінг з англійської або фінансування – це механізм біржі, за допомогою якого вона робить так, щоб ціна ф'ючерсів йшла за ціною споту, була максимально близькою до неї. Якщо фандінг плюсовий, або зелененький, як на графіку, це означає, що люди, в яких відкриті угоди на ріст лонги, платять тим, хто сидить в шортах або на падіння. І навпаки, якщо фандінг мінусовий або червоненький на графіку, люди, у яких шортові угоди, вони платять тим, в кого лонгові. Посилання на всі сервіси, які я сказав, є в описі. На топових монетках фандінг ви майже не відчуєте. Фандінг найбільше
стає плюсовим, мінусовим, коли відбуваються сильні рухи або сильні тренди на ринку. Обов'язково будьте обережні, якщо торгуєте якісь нові монетки або монетки з малими об'ємами, бо найчастіше там найбільший фандінг. Друзі, фандінг вам не буде страшний, коли у вас буде чітка система, по якій ви будете відкривати і закривати трейд і заробляти. Саме тому я раджу подивитися ось оце відео, в якому я показую, як ми відкриваємо, закриваємо трейди, як ми заробляємо і як ви, головне, можете робити так само. Тому дивіться прямо зараз.